Привіт, з вами Юконтрол. Одного разу мій кум вирішив купити автомобіль. Друг порадив йому автодилера, у якого сам нещодавно придбав машину. Запевняв у надійності компанії. Мовляв, глянь на мене, я от купив по нормальній ціні, їжу, нарадуватись не можу. Недовго думаючи, кум пішов до того автодилера і замовив собі авто. Вніс купу грошей на передоплату і почав чекати. Пройшло кілька місяців, але омріяна машина так і не спіткала свого власника. Чому так довго, подумав мій кум і зробив перший дзвінок. Утім, на тому кінці дроту ніхто не відповідав. Таких дзвінків було ще багато, але результат завжди був один. Продавця авто з привабливою ціною, як вітром здуло. Схема такого розводу проста. Шахрай створив фіктивне підприємство, купив і дешево продав кілька автомобілів для формування позитивного іміджу. Створивши попит, перейшов на передоплату. Мовляв, багато замовлень, робіть перший внесок. Люди довірливо несли свої гроші. І коли мішочок наповнився, шахрай тупо звалив. Отака історія. Якби мій кум замислився над тим, щоб перевірити дилера на доброчесність, можливо б і залишився при грошах. Ні, ну чому наші люди такі довірливі? Невже так важко витратити кілька хвилин на перевірку того, кому збираєшся довірити свої кровні? Так, вам не почулось. Кілька хвилин на перевірку. Навіть більше скажу, в одній системі. В безкоштовній версії Юконтрол можна знайти інформацію з понад 20 офіційних реєстрів і деякі аналітичні дані. Якщо ви все ж таки готові внести передоплату за омріяне авто, цього цілком достатньо, щоб скласти перше враження про автодилера. Давайте покажу, як це зробити. Отже, зареєструвавшись в системі, ви одразу можете почати перевірку автодилера. У рядку пошуку вводимо його юридичну назву або реєстраційний номер. Перед нами вкладка «Досьє». І перший індикатор надійності – юридичний статус. Якщо він червоного кольору, починайте новий пошук. Зверніть увагу на дату реєстрації. Якщо дилер на ринку недовго, уважніше переглядайте досьє. Нижче у видах діяльності, їх ще називають КВЕДи, показано, чим може займатись компанія. Якщо автодилер розводить рибу, навряд чи ви купите в нього авто. Йдемо далі. Статутний капітал. Це та сума, яка за планом має покрити борги компанії у разі її банкрутства. Автодилер зі статутним капіталом у 1000 гривень – фікція. Зверніть увагу на адресу реєстрації засновників і керівництва компанії. Іноді шахраї зареєстровані в зоні АТО. Це привід для хвилювання, адже відповідальні особи можуть бути недосяжними у випадку неприємностей. Крім того, якщо директор керує багатьма підприємствами, починайте новий пошук, щоб перевірити, клікніть на прізвище. Фінанси. Ну, тут все просто. Якщо рентабельність активів близька до нуля, борги ж навпаки захмарно великі, а прибутки компанії не зросли, замисліться. У вкладці «Суди» видно, з ким і чому автодилер судиться. Та велика кількість судових проваджень не привід для хвилювання. Але якщо компанія є боржником у виконавчих провадженнях, а основна форма судочинства кримінальна, прочитайте уважно документи. Може, у дилера є проблеми. Податки. Важлива вкладка, яка показує борги компанії чи їх відсутність. Запам'ятайте, борги – це погано, великі борги – ще гірше. І якщо статус платника ПДВ анульовано контролюючим органом, теж не дуже добра новина. Це означає, що продавець не може працювати по безготівковому розрахунку. І це не властиво для автодилерів. Зі вкладкою «Зв'язки» все просто. Якщо компанія зареєстрована у місті масової реєстрації, має виникнути сумнів. Історія з покупкою авто закінчилась на тому, що гроші мій кум так і не повернув, ну і машину, звісно, теж не отримав. Але ж можна було б усього цього уникнути, якби він скористався безкоштовними можливостями системи Юконтрол для перевірки дилера. Тож не повторюйте кумових помилок, користуйтесь цим крутим сервісом і купуйте собі авто на здоров'я. І бережіть себе. З вами був Юконтрол, бувайте!